Земельну ділянку уряд обіцяв кожному учаснику бойових дій у зоні АТО. Варто тільки подати заявку до органів самоврядування за місцевим проживанням. Так у селі Приборжавське зареєстровано 3 бійці, які захищали східні кордони України. Яким наділено по 2 гектари землі для особистого селянського господарства. Один знаходиться наш житель села зараз на контрактній службі в АТО, який теж, надіємося, якщо повернеться, обов'язково при заяві його, обов'язково заява його буде розглянута і йому буде наділено. Сільський голова каже, земельні наділи надають не тільки жителям села Приборжавське, а й сусідніх населених пунктів. Лиш би земля не пустувала і використовувалася продуктивно. Я одного знаю тільки учасника АТО, це є Боднар, кажеться, здається, пишеться. В нього учасна земельна ділянка між Приборжавським і Довгим. Якщо ви проїжджали через Варшаву, ви бачили з правої сторони, це його ділянка. Справді, як з'ясували, жителю села Довге виділили наділ, що відноситься до Приборжавської сільської ради, де чоловік облаштував міні-конеферму для реабілітації учасників АТО. А загалом у селі зареєстровано 8 військових, які брали участь у бойових діях. Всі, хто звернувся на даний час в Довжанську сільську раду, ми виділили для мене ділянку. Питався, напевно, він звернувся десь в інше місце. Це всі ділянки для житлового будівництва або садового будівництва. Довжанський сільський голова розповів, що зіткнулися з проблемою розподілу наділів за межами села не місцевим жителям. Підтверджують це і учасники АТО. Кроме мене вже, значить, побрали вже до Збройних сил, люди не мають ніякого відношення. Так само у нас в ложі, ну це така тенденція. Дають одному атошникові і потім, крім того, розбирають ці землі. За межами населеного пункту ділить землі обласний держгеокадастр. Ми десь зверталися з листами до них, бо виникали іноді такі ситуації, що земельні ділянки виділяли не жителям нашого села. Це є проблема. Ми зверталися і до голови обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, і до начальника обласного держгеокадастру. Вони там міняються постійно, щоб не робити соціальну напругу, бо люди використовують землю, вона фактично у них документально не оформлена, а тут з'являються якісь люди, нам незнайомі, і вони кажуть, що це їхня земля. 9 бійців із села Дубрівка нещодавно отримали по 2 гектари землі. 2 у селі Лоза, у селах Ільниця та Білки. Заяви на стадії розгляду. У інших населених пунктах району ситуація не гірша. Відсотків, може, 15-20 отримали. Ну, це маловато, але я вам скажу, що в інших районах ще хуже обстановка. 140 жителів Віршавщини зареєстровані як учасники бойових дій у зоні АТО. Понад 30 зараз на передовій. В основному 128-й бригаді. Голова спілки учасників АТО каже, все залежить від порозуміння з місцевою владою. Ну, бачите, що ще робить? Откати. Тобто корупція не має кольору партії любої. То ми зараз будемо до 15-го числа ми даємо їм, так би мовити, перезавантаження, просимо влади в цьому районі, бо не люстрація, не один керівник не знятий, зібралися люди, які зараз не відповідають, я скажу так, інтересам ані самої держави України. Варто додати, учасники Іршавської спілки учасників АТО найактивніші на Закарпатті і не збираються відступати. Кажуть, будуть відстоювати свої інтереси у мирний спосіб. У правовому полі, але наполегливо.